Релігійна громада парафії Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви в Тернополі вимагає повернути приміщення, в якому розташована соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид». Про це розповів керівник школи Ярослав Несторович. За його словами, договір про користування приміщенням церкви на 49 років уклали у квітні 2019 року. Тут розмістили головний офіс школи. Зараз парох разом з частиною громади церкви хочуть цей договір розірвати. Наразі з батьками дітей, які відвідують школу, шукають шляхи вирішення цієї ситуації. Коли ця новина прийшла, вісточка до нас, це було вже ніч. Малий на самий перший прочитав, але він цілу ніч не спав, він дуже хвилювався. Ну і відповідно ми хотіли вже все горе перевертати, чимось допомогти, але, на жаль, поки що ми не бачимо ніяких результатів. Мати двох учнів соціально-спортивної школи Олена Конопліцька розповідає, старший син, якому 13 років, ходить у школу майже 3 роки, 9-річний син – рік. Діти з радістю відвідують тут і англійську мову, і психологію, і багато майстер-класів, які проводять для них. І тут, в принципі, я спокійна, вони можуть тут просто навіть побути собі, поспілкуватися з фахівцями, і я не переживаю, де вони є. Керівник школи Ярослав Несторович каже, соціально-спортивну школу в Тернополі відвідують 236 дітей з малозабезпечених і багатодітних сімей. Діти-сироти, напівсироти, а також діти-учасників російсько-української війни. У листі, який релігійна громада надіслала соціально-спортивній школі, йдеться, що в приміщенні хочуть приймати внутрішньо переміщених осіб, надавати їм місце для ночівлі та харчування. Звертались до єпископа, єпископ ніби благословив наш проект, сказав, що звернуться до пароха, а парох не хоче нас розуміти. Вони просто думають, що це тут якийсь офіс, ніби як торгівля чи ще щось, тут просто взяв собі під паху комп'ютер і переїхав в другу сторону. Бо у нас була тут комерційна така структура, друге діло, ми навіть не супротивлялися. А так як тут благодійна така, громадська організація, яка займається дітьми, які потребують, так що ми будемо боротися далі. Парох Української греко-католицької церкви, в приміщенні якої розташована соціально-спортивна школа Василь Савків, каже, хочуть облаштувати благодійну їдальню. 5 років, як приміщення нам було не потрібне, вони користувалися ним безкоштовно. Але сьогодні, коли маємо нові потреби, нові виклики, воно стало потрібне для нас самих. Тому ми просимо його повернути, для того, щоб там прийняти, ми могли там приймати біженців чи тих людей, які потребують нашої допомоги. Дуже важливо не піддатися певним маніпуляціям чи обману, так? Тому що на нас на парафії діти не грають в футбол і немає спортивних майданчиків. Всі футбольні стадіони, майданчики, спортзали знаходяться на інших територіях. І зміна адреси організації, вона не впливає на її функціонування. Тобто ми її школи не ліквідовуємо. Адвокат Віталій Вітів розповів, чи не суперечить законодавству дострокове розірвання договору. Згідно Цивільного кодексу України, позичкодавець має право розірвати достроково договір позички, якого є особливість, що цей договір є безоплатний. Такою підставою є серед інших, якщо предмет, тобто річ, стала необхідна через непередбачені обставини для використання самому позичкодавцю. Безпосередньо ціль використання є дискусійним питанням і підлягає вже власне встановленню, зважаючи на всі обставини. Для чого буде використовуватися, для чого використовувалось раніше, чи цілі не співпадають тощо. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.